Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми з вами порахуємо, скільки коштує опалення саморобним тепловим насосом за листопад. Ну, в мене. Це в мене будинок 60 метрів квадратних, тобто ви можете собі якби приблизно спроєктувати на свій будинок, перерахувати, скільки буде у вас таке опалення коштувати. Будинок у мене досить непогано втеплений, хоча можна було б ще й краще. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, у мене канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор повітряний для опалення будинку. Ну, тобто, як є сонце, мені взагалі не треба тепловий насос вмикати. І вітрогенератор. Заходьте, дивіться, все є там. Посилання на плейлисти будуть в описі під відео, і в кінці відео такі квадратики тут навколо мене. Так, ну що, йдемо дивитися, скільки я кіловат-годин спожив, не я, а мій тепловий насос, на 30 листопада сьогодні. Так, от ми вже біля ваттметру, через який йде напруга на тепловий насос. Він у мене в веранді стоїть, до речі, хто перший раз зайшов, там дивіться, як він виглядить, той тепловий насос. Так, дивимося, що він тут. Зараз в мережі в мене 222 вольта. І він спожив ось о кіловат-години. Бачите, оце 0,141, це працює підігрів 31 Вт. Підігрів компресора, він у мене завжди працює, підігрів компресора, бо в веранді холодно, коли не працює тепловий насос. Зараз він не працює. І він спожив за місяць 176 кВт-годин. Бачите, да? О, ну все, йдемо рахувати. О, я вже на місці і будемо рахувати. Ну, я вже, до речі, підрахував, щоб сильно вас не затримувати. Так, 176 кВт-годин, як ви бачили, ми ділимо на 2, бо у мене двохтарифний лічильник, і він рахує вночі з 11 вечора до 7 ранку в 2 рази дешевше електроенергію, тобто 0,5 тарифу. Дуже вигідно, до речі, хто ще такого не має, обов'язково поставте собі двохтарифний лічильник. О, і в мене виходить десь так, ну не приблизно, а досить приблизно точно. О, використовують його вночі десь 50% часу, тобто в мене виходить 2 включення вночі і 2 включення в день теплового насосу, всього-навсього. О, тобто виходить по 88 кВт-годин у нас, у мене спожив мій тепловий насос в день, і 88 вночі за листопад місяць. Тобто, оці ті, що денні кіловат-години 88, ми помножуємо на гривня 68 тариф такий, ну, якщо більше 250 кВт, ну, в мене буде з електроплиткою більше, мабуть. Хай вже буде по гривня 68. Так, ми умножуємо по гривня 68 і 88 других кВт-годин, ті, що нічні, ми умножуємо на 0,84, ну, тобто половина оцього гривня 68. І у нас виходить 148 гривень коштує опалення таким тепловим насосом за місяць листопад в день. І 74 гривні коштує таке опалення тепловим насосом вночі за листопад. Усього, якщо скласти ці дві цифри, 222 гривні. 222 гривні мені треба буде заплатити за опалення за листопад. Така смішна цифра, я б сказав. А, ну, звісно, в грудні буде трохи більше. Ну, я не вважаю, що буде сильно більше, але буде більше, бо початок листопада у мене ще сонце працювало досить так непогано, але потім десь з 10 листопада сонце скінчилося, я це зробив у відео, ви його бачили, і там взагалі працював сам тепловий насос десь з 10, ну приблизно листопада, от
ну, взагалі оце за весь листопад, то як перестало сонце, не було жодного сонячного дня. Оце темнота, темнота, темнота. Навіть сонячні панелі я показував, скільки виробляють. Ну, це смішно, навіть нема що показувати. Там, хто не бачив, дивіться попереднє відео. О, тобто сонячна енергетика зараз не працює, працює тепловий насос, і, як ви бачите, це взагалі, ну, це така цифра, я навіть не хочу її порівнювати з газом, там, чи електроопаленням, чи навіть дровами, бо це, ну, тут нема що порівнювати. Нема що порівнювати. Зараз машина дров коштує, ну, тут, де я живу, твердої породи, 10 тисяч гривень. Людоньки, 10 тисяч гривень коштує машина, газончик, це не, ну, невелика машина, я вважаю, газон. Мені, наприклад, поки я, коли я топив дровами, мені газона не вистачало дров на зиму. Навіть для такого будинка 60 метрів квадратних. Трошки не вистачало, не багато, ну трошки. Я ще довозив з роботи, це мішком возив, ой, зимою ті, з роботи ті дрова на велику, це така, такий гемор, це жах просто. О, і тепер я цього позбувся, оцього страшного геморою з дровами. І тепер я оце опалююсь за такі оце, ну, цифри, ну, 222 гривні. І машина дров 10 тисяч. Це скільки місяців можна так опалюватися тепловим насосом. Я навіть не враховую оту всю мороку з дровами. Навіть зараз не рахую, хоча її теж треба рахувати. Те, що не ми робимо з дровами, а те, що дрова роблять з нами. Буде правильніше сказати. Я навіть не хочу рахувати, бо я топив дровами і знаю, що це таке. Це просто купити дрова, це, я б сказав, тільки пів справи. 10 тисяч отдати за дрова, це тільки пів справи. А потім починається найголовніше. Те складання, різання колоння і коління, і тут оце 222 гривні. Ну, не знаю, скільки вийде за грудень, будемо дивитися, я і в кінці грудня зроблю таке відео. Ну, я вважаю, що такі гроші заплатить може кожен за опалення свого будинку. Кожен. Так що я, мені здається, звісно, якщо б я опалювався повітряним тепловим насосом, було б повітря-вода схема, тип теплового насоса, повітря-вода, то цифра була б більша. Цифра була б більша і, можливо, навіть і набагато, може і в два рази більша була б. Тому я завжди кажу, що краще напрягтися перший раз, якщо у вас є вода, звісно, недалеко, ну там недалеко, це в межах, так сказати, розумного недалеко, якщо її можна дістати. Краще трохи напрягтися, зробити ту скважину, чи дві, чи може у вас є куди зливати і без другої скважини. О, тобто більше вкластися перший раз, щоб потім мати такі суми. В мене КОП, коефіцієнт ефективності, ну це хто не знає, там заходьте дивіться, в мене є про це відео все. В мене завжди стабільний КОП круглий рік, незалежно від зовнішньої температури повітря, близько 5. Завжди. В мене є там, як я підраховував, так КОП теж, дивіться. О, повітряний тепловий насос зараз видавав би, ну, максимум троєчку. Та ні, мабуть, вже 0 градусів, мабуть, він би троєчку не видавав. Ну, пишіть, скільки видає в таку погоду повітряний кондиціонер. Ну, тепловий насос, то зовсім, взагалі, то друге, то не кондиціонер. Він, може, видавав би і більше, і ефективніше працював, менше тих би розморозок було б, а кондиціонер, це таке. Кондиціонер, я не користувався, але ті, що писали мені на каналі, то кажуть, кондиціонер, це хорошо до 0 градусів. До 0 наружної температури повітря, зовнішньої. Нижче 0, він вже там різко падає ефективність, там вже його, це не робота, таке собі заняття. О, але ж, як хто, у кого який є опит опалення кондиціонерами, то пишіть теж, це буде корисно для других людей, які теж хочуть опалюватися. Хоча мені здається, навіть таку погоду кондиціонерам було б досить вигодно опалюватися. Було б, звісно, не 222 гривні, більше, воно дме, і, ну, там всякий дискомфорт був би, але це було б вигідніше газа, дров, навіть кондиціонер. Газа, дров і що там ще? Електроопалення. О, було б вигідніше, я вважаю. Ну все.
Хто хоче зробити тепловий насос, дивіться, там в мене куча відео є, серіал цілий, там 85 відео, вже 86. О, в плейлисті. Все передивіться. І ви зробите самі той тепловий насос, і вам його не треба буде купувати. От, зекономите кучу грошей, бо вони невиправдано, невиправдано, зовсім невиправдано дорогі. Я не знаю, за що там такі гроші деруть. О, ну деруть. О. Так, ну все, якщо є якісь питання, пишіть, задавайте в коментарях, дивіться відео. Всім дякую за увагу, до побачення всім.